Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабанчук. І наразі ми говоримо про таке. Оперативна інформація східного напрямку ведення бойових дій. Сьогодні в наших гостях Сергій Череватий, речник східного групування військ. Сергій, доброго дня. Я вас вітаю. Ну що ж, доповідаєте, яка наразі ситуація на східному фронті? Ну, східний фронт, він залишається найбільш напруженою ділянкою російсько-української війни. Протистояння російському агресору. І вже якщо брати сам цей напрямок, то найбільш гарячіший напрямок – це Донецький напрямок, це Авдіївський, якщо брати Піски, де найбільше йдуть зараз бої, і фактично найтакі жорстокіші, найзапекліші, тому що противник зосередив на цьому населеному пункті дуже багато своїх зусиль, для нього якийсь принципово взяти цей маленький населений пункт, і він вже декілька тижнів поливає вогнем всіх систем артилерійських, і ствольної артилерії, і реактивними системами залпового вогню, і нашим військовослужбовцям в досить важких умовах доводиться триматись і за кожну вулицю, за кожен будинок. Які вони фактично зносять цю інфраструктуру? Скажіть, будь ласка, якщо говорити, да, от Піски найтакий запекліша точка, чи можемо ми повідомляти про якісь результати і наразі ситуацію щодо? Ну, все, що ми можемо повідомляти, те, що противник уже більш тижня каже, що вони повністю захоплені, це не відповідає дійсності, але за них тривають дуже важкі бої. Це те, що ми зараз можемо сказати. А наразі на Донецькому напрямку триває евакуація людей, як багато людей цивільних виїжджає? Ну, на сьогоднішній ранок я уточнював у структур нашого цивільно-військового співробітництва, від 100 до 300 людей в середньому виїжджають в день. Проте це питання доволі важке, тому що, як правило, це люди похилого віку, люди, вони апріорі такого віку не схильні до змін якісь, до переміни місця свого мешкання. І тим паче, що вони, як правило, не знають, не впевнені в тому, куди вони поїдуть, в яких умовах вони будуть жити. Хоча держава намагається зробити все соціальні служби, щоб пояснити це. Але можна зрозуміти, що цих людей, яким важко це прийняти. Щодо таких груп, яким фактично фізично потрібна допомога. А хто допомагає, окрім організації, волонтерів? Звичайно, що це в першу чергу військові адміністрації на місцях. І кожен там свою функцію. Де потрібно, іноді це ДСНС. Військові, у нас є така структура, як цивільно-військове співробітництво, вони інформують людей, вони надають якусь інформацію, співробітничують всебічно, і військові за потреби забезпечують безпеку пересування їх разом з поліцією, іншими структурами. І тут, до речі, теж є нюанс цікавий, що ворог розповсюджує інформацію, що той, хто не захоче евакуюватися, того українська влада оголосить там сепаратистом, ворогом і буде якось там переслідуватись. Звичайно, що це не відповідає дійсності. Ми нормальна, повноцінна європейська демократична країна, і право прийняття евакуатися чи не евакуюватися – це тільки право громадянина. А ви заговорили все ж за інформаційну війну, тож які ще фейки, як багато фейків розповсюджує Російська Федерація, аби зламати наш бойовий дух? Ну, тут їх ім'я їм легіон цим фейкам, і вони вже навіть не з початку війни 2014 року, набагато раніше вони почали працювати. Це, напевно, що Російська Федерація єдине, де вона досягла якоїсь такої суттєвого прогресу і лідерства, напевно, світового, це саме в виробництві деструктивної пропаганди, фейків, і вони, напевно, перевершили нацистську Німеччину в цьому плані, тому що у нацистів не було так багато часу, як у них. І вони системно працюють, але як кожна система, коли вона доходить до свого я скажімо, така апогея, вона вже постає деградувати. Ну, а фейки, які вони розповсюджують, вони масово вкидують в своїх телеграм-каналах про те, що
українські там воїни здаються, відступають. Як я вже казав, що, наприклад, вони вже і Піски взяли тиждень назад, і в Бахмут зайшли ще заледве не два тижні назад, і таке інше. Про масові здачі військовослужбовців. Ну і тут, до речі, важливо для наших громадян, що у нас іноді ця сердобольність і бажання допомогти, воно грає неправильну роль. Деякі підрозділи, ви, можливо, бачили, які відступили від тої лінії, де їм було вказано, вони записують такі слізливі відео і виставляють, що нам нічого не дали, ми нещасні, залишились. І наші громадяни це несвідомо, не розуміючи в своїй глибини це питання, вони свідомо. Цього не можна робити, це заборонено категорично, військовий час, це просто свідомий громадянин цього не може робити, тому що той, хто відійшов і записує таке відео, він підставив під удар своїх товаришів, які тримають на собі фронт. Тому, і це охоче підхоплюють, не встигається виставити з такого штибу відео, тут же підхоплюють всі російські телеграм-канали, інші засоби інформації і розповсюджують, і це дає, як і будь-який засіб такого типу, психологічного впливу, він дає два елементи. Він дезорганізує психологічно наші війська і додає певної впевненості їхнім військам, тому що от бачите, які вони. Тому цього ніяк в якому разі не можна робити. Говорячи далі про інформаційну війну, хочеться вас, власне, запитати, майже півроку повномасштабна війна, чи довчилися так, українські ЗМІ все ж ретельніше перевіряти інформацію, да, часто не розуміючи, що це фейк або інформація, власне, від ворога, а не від нас. Ну, що ви бачите особисто? Загалом так, тим паче, що зараз у нас доволі централізована інформація, у нас діє національний марафон, більшість тих ЗМІ, з якими мені доводилося співпрацювати, і в вашому регіоні, з абсолютним розумінням підходять до проблематики військової, і можна знайти спільну мову, іноді трошки важче з зарубіжними засобами масової інформації, тому що ну, вони хочуть більш такого, знаєте, як... Вони не є громадянами нашої країни, їм не настільки це болить, і вони, можливо, хочуть, як кожен бізнес, а ЗМІ – це бізнес, вони хочуть продати щось цікавіше, і їм потрібніше, от іноді просяться вони прямо або на передній край, або якісь види зброї, які ми зараз, по домовленості з партнерами, не можемо показувати, а їм потрібно. Але загалом більш-менш це все конструктивно, з вітчизняними ЗМІ все без питань є. У нас же зараз інформаційне поле суттєво змінилося, і кожен сам собі режисер, тому що кожен може бути блогером, лідером громадської думки. У нас, ви знаєте, раніше як жартували, що всі розбираються в політиці і в футболі, а зараз всі розбираються ще в військовій справі, в міжнародних відносинах, фейках, інформаційній боротьбі. І зараз кожен, хто має телефон більш-менш з якісною камерою і доступ до інтернету, він може виступати з якимось інформаційним джерелом. І тут теж треба бути просто обачним. І якщо людина вже зовсім деструктивні речі говорить, відповідні органи повідомити. А якщо просто дурню, ну, краще не зважати уваги і бути недаремно в таких країнах, як Фінляндія, наприклад, у них от інформаційну гігієну, таку навчають елементам інформаційної гігієни, да, ще з школи, щоб люди розуміли, ми зараз живемо в інформаційному суспільстві, постінформаційному, ми оточені інформацією з усіх боків, і це з одної сторони плюс, тому що будь-що ми можемо роздобути за лічені там хвилини, секунди, але це ж несе деструктив, тому що багато неперевіреної інформації, непідтвердженої, деструктивної, закликаючої до неправильних дій інформації, всіючу паніку, вона теж може надійти оцими джерелами соціальних мереж, інтернету. Тому треба бути обачним, треба бути виваженим, треба бути розумним і звіряти з декількома джерелами. В першу чергу, зараз розуміють, що війна, дивитися офіційні сайти, національний марафон, там джерела, якщо це військової стосується справи, це Міністерство оборони, Генерального штабу, видів військ. Якщо там вище дещо, то там це сайт президента, Верховної Ради, уряду, тобто завжди, хто захоче, він доволі нетривалий термін може знайти необхідну інформацію, аніж побачивши з якогось там сайта, там не знаю, вся правда тут,
і чи здесь, і який вчора був зареєстрований, але побачите, там яскравий заголовок, який там «Ми всі умрем», і все, і нас здали, зброю нам не дають, всі відступають, і тут же з переліку розкидувати це. Також шостий місяць, говорячи про споживачів цієї інформації, про нас з вами, ну, про цивільних маю на увазі. Точно ми вже мали навчитися, що військову техніку українську не можна знімати, військових не можна знімати, об'єкти важливі інфраструктури міської і так далі не можна знімати. В тому числі, звичайно ж, якісь прильоти і наслідки обстрілів. Однак тут вас хочеться запитати також, важливо нам, зокрема, показувати світу, що Росія веде повномасштабну війну, вона нищить, намагається так нищити український народ. І тут вага, як не нашкодити, і при цьому показати світу, що Росія – це терорист. Ну, тут ви правильно говорите, як сказав, здається, Авіценна, що ліки – отрута, отрута – ліки. Тобто, ну, що це можна використовувати і так, інформацію в тому числі. Тут дуже все просто. Насправді є вивірені терміни, після яких можна показувати певне відео, і є відповідні експерти, з якими його можна погоджувати. І коли воно прийшов певний час, коли воно вже не демаскує якісь об'єкти і інше, і узгоджено з відповідними структурами, що його можна використовувати, його, звичайно ж, можна використовувати як елемент, і більшість, мені здається, журналістів вже цим опанувала, його можна використовувати якраз як елемент нашої контрборотьби інформаційної проти агресора, показуючи його таку нелюдську суть, варварські якісь методи ведення війни і таке інше. Просто, ну, я кажу, воно завжди, розумієте, навіть от пам'ятаєте, коли знущання над нашими полоненими, там дехто взяв, написав пост, що та давайте вже їм віддамо цей Донецький, цю Луганську, лиш би наші так важко не вмирали наші військовослужбовці. Це зрозуміло, що це абсолютно помилкове рішення. Тому що якщо віддати хоч частину клаптик землі, воно завжди у будь-якого агресора, насильника, будь-якого воно викликає бажання збільшити це, підняти ставку. Тому треба бути обачним, треба бути мужним, треба буде. Ну і тут важливо і дуже, щоб суспільство загалом тримало такий один, знаєте, градус, що те, що от є там збройні сили, вони десь там, ми за них вболіваємо, супер, вони там котики, вони молодці. І ось вони там десь переможуть. Насправді воно працює не так, воно працює в такого роду повномасштабних великих конфліктах, воно працює так, що все суспільство має бути відмобілізовано, що хто може, він допомагає інформаційно, хтось волонтерить, хтось скипає окопи, хтось на виробництві виготовляє те, що потрібно фронту. Якщо ми візьмемо приклади таких країн, наприклад, ви пам'ятаєте, ну всі призвикли до Другої світової війни, так? І само собою, що Радянський Союз всі пам'ятають, що там 100% біля станків спали, хто не працював безпосередньо на фронті, рили окопи. Тобто все суспільство було залучено від відбиття агресії. Це, ну, навіть якщо взяти Великобританію, яка відбивала, в неї те ж саме було все. Все суспільство було залучено. І навіть далекі Сполучені Штати Америки. Ви пам'ятаєте плакати, які були там з жінкою в робочому костюмі, «We can do it», да, здається, там, що ми зробимо це для фронту. І цензура там існувала, і, до речі, цензуру очолював журналіст Associated Press, назад забув прізвище, один з кращих журналістів, і він як виняток після війни отримав Пуліцеровську премію, тому що колеги оцінили те, що він створив ці правила, яким вдалося допомогти Збройним силам і в той же час утримати основні демократичні цінності. І, тобто це було на розумінні, ця цензура, а не на якомусь там побиті палками. Так, добре. Ну, з інформаційною політикою, з інформаційною війною розібралися. Також хотілося б вас запитати щодо озброєння ворога. Чи змінилося воно, чи змінюється воно наразі на східному напрямку? Ну, воно суттєво не змінюється. В основі озброєння ворога – це розробки радянської доби, дещо модернізовані. В принципі, значну частину цього озброєння новітнього
От, типу БТР-82 чи БМП-3, яке вже можна з натяжкою сказати, що вони в Російській Федерації розроблені. Дуже багато їх було знищено і під час боїв за Київ, і на Східному фронті. І вони використовують загалом, скажімо, зброю радянського періоду, частково ракетну зброю в них є, що типу калібр, наприклад, чи «Іскандер», вона вже була дороблена в Російській Федерації. А так, бронетанкову зброю, артилерійську зброю, це все відсотків на 80-90, це розробки радянського часу. Вони доволі ефективні, але це вона не може, наприклад, зрівнятися з зброєю провідних країн світу, які більш досконала, але вони її мають в великій кількості, зокрема снарядів, і вони гатять ними, використовуючи так званий принцип артилерійського вогневого валу ще з Другої світової війни, які використовуються, які просто системно щодня великими площадями накриваються артилерійським вогнем, поки є снаряди ці радянські. Ну, то, в принципі, як я зрозуміла, цей міф, який вже кілька місяців є, що начебто у ворога закінчується зброя та оснащення, це міф. І вони дуже довго готувалися до цієї війни. Ні, звичайно. Тут, знаєте, кожна серйозна така міф або якийсь вкид, це потребує серйозного аналізу. Там все треба розглядати по окремим питанням. Певні види справді в них закінчуються озброєні. Ну, це можна аналізувати. От, наприклад, сьогодні по Синельницькому району, а перед тим вони на Харківщині це використовували. От є система у них ППО, доволі добротна, радянська, С-300. Хороша, але вони її використовують зараз по наземним цілям. Ну, і не треба бути там великим військовим аналітиком, щоб зрозуміти, що раз використовується система протиповітряної оборони по наземним цілям, значить, ракет, які використовуються зазвичай по наземним цілям, напевно, не дуже вистачає. Також в Синельницькому районі, її, правда, збили, була використана ракета Х-59, яка взагалі-то протикорабельна. Теж вони, ну і вони також використовували вже зброю, яка призначена, як право, для інших, для того, щоб вражати наземні цілі. Ну, але тих же артилерійських снарядів, у них доволі багато. Тих калібрів радянських, у них стрілецької зброї і інших там таких видів, у них доволі багато, щоб пробувати проводити далі штурмові дії, і вони, ворог ще не настільки слабкий, як би нам хотілося. Але героїзмом, надзвичайною силою духу і постійним нанесенням їм зворотнього вогневого удару українські воїни доволі виснажили російську армію, як казав головнокомандувач, здається, 2 дні назад генерал Залужний, 1/5 війська, яке було задіяно для операції в Україні, ми вбили. І ліквідуємо і всі інші частини. Я дуже дякую вам, що до нас сьогодні прийшли. Ми дуже пишаємося нашими захисниками, воїнами і вдячні їм за те, що ось так тут з вами можемо сидіти і про це говорити. Перемога точно буде за Україною. Слава Україні! Героям слава! І смерть ворогам! Я нагадую, що щойно ми спілкувалися з Сергієм Череватим, речником Східного угрупування військ, про ситуацію на Східному напрямку ведення бойових дій та також говорили про інформаційну війну. Телеканал «Відкритий», Анна Гребенчук. Дякую, що нас дивилися.